Ідею об'єднання кількох сіл Ярмолинецького району навколо Михайлівки підтримали 670 тамтешніх селян з понад тисячі. Активісти стверджують, запропонований ними план зміни адміністративного устрою дозволить повернути громаді ставки, пасовища та інші землі. Всі ставки, всі повинні вернутися в територіальну громаду нашого села. Всі магазини повинні зареєструватися і платити податки селі. І розпоряджатися коштами вже не голова сільської ради, а буде виконком, який буде розпоряджатися. Між селами буде є такий закон, що вони будуть рівномірно на кожну людину одні й ті ж дані виділяти. Що там, в Маниківцях там, скільки там тисячу і нас тисячу, всім поровну будуть виділяти. Другий запропонований варіант – об'єднання цих сіл навколо Ярмолинець. Щоправда, його селяни не підтримують. Ми в Ярмолинець добираємося походками, чим завгодно, мерзнуть там люди на перехрестку. Всім до лампочки. Мої батьки їздили в Ярмолинці теж туди на всякі збори, теж мерзли так само. Я кажу, ні, нам Ярмолинці от такого стоять. Пропозицію об'єднати Михайлівку з ярмолинцями підтримує відповідна робоча група району. Очільник райдержадміністрації Андрій Шутяк переконує, саме таке об'єднання дозволить зберегти теперішні межі району. Моє питання, скажімо, мене як керівника району стояло перше – це збереження району в діючих кордонах. В діючих. Це ясно. Послухайте сюди. В діючих кордонах. Пояснюю чому. Хоча ізначально розробили ми, була в нас комісія по об'єднаній територіальних громад, і ми подали в офіс реформ 4 територіальних громади. А ще фахівці доводять, для створення окремої громади тамтешні села занадто слабкі економічно. На сьогодні Ярмолинецький район дотаційний ледь не на 80%. Бідною називають і Михайлівку, адже тут нині не працює жодне агропідприємство. На сьогодні ваші орендовані землі вивозяться Гером Інвест, де зареєстрований в Тарасівці, Прогрес Ветра зареєстрований, в Інковецькому районі. Так що це сьогодні ваш податок, от говорять, що ну так як згідно, 60% податку з доходу фізичних осіб, те, що утримується районний бюджет буде залишатися територіальну громаду. Ну, ми з вами згодимося, що у вас податок з доходів фізичних осіб утворюється тільки бюджетною сферою. На жаль, це є мало. І все-таки михайлівські селяни рішуче наполягають на створенні адміністративного центру саме в їхньому селі. Чого ви їм кажете? Така громада існувала, Смотрицька громада існувала, люди мають право. Не лякає селян і перспектива зміни територіальних меж сусідніх районів, адже у запропонованому ними плані до нової територіальної громади мають приєднатися села з Дерожнянщини та Віньковеччини. До речі, обласний офіс реформ такий план об'єднання підтримав. Після звернення ініціативної групи села Михайлівка і вивчення наданих пропозицій, офіс прийшов до висновку про доцільність створення об'єднаної територіальної громади з адміністративним центром в селі Михайлівка, що відповідатиме інтересам жителів всіх згаданих у вашому листі сіл, а саме Михайлівської сільської ради, Виноградівської сільської ради, Монастирецької сільської ради, Баламутівської сільської ради, Ярмолинецького району та Зайнецької сільської ради, Дерожнянського району, а також села Фащівки, Яснодільської сільської ради, Відковецького району. Аби реалізувати ухвалене рішення, михайлівські селяни мають зібрати відповідні документи. Якщо їм вдасться це зробити за кілька днів, тутешнє нове територіальне об'єднання цілком можливо буде затверджене на черговому пленарному засіданні обласної ради уже цього тижня. Анна Михайловська, Михайло Габрук з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.